програма «Один на один». Зазвичай ми розмовляємо про проблеми і явища, а нині ітиметься про журналістську роботу, котра їх висвітлює і через інформування часто сприяє вирішенню нагальних суспільних проблем. Поряд зі мною у студії столичні гості, директор Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка, професор Володимир Різун та секретар Національної спілки журналістів Віктор Набруско. Вітаю вас. Вітаю вас. І хочу додати, що Володимир Різун є головою науково-методичної комісії з журналістики та інформації при Міністерстві освіти і науки України, а Віктор Набруско найбільш запам'ятався нам на посаді керівника президента Національної радіокомпанії України. Отож, звичайно, ми раді бачити вас в нашій студії, але я так зрозуміла, що те, що ви тут з'явилися, пов'язано із подією, яка буквально нещодавно була у столиці і на якій було присутньо дуже багато журналістів, в тому числі і я. Це журналістська весна, коли злітаються всі журналісти до своєї альма-матер, а це Київський національний університет, колишній факультет, нині інститут журналістики, яким ви нині успішно керуєте. Скажіть, будь ласка, а як же ж так відбувається, що журналістська весна поширюється в регіони? Я не хочу сказати, що ми через свої мережі, науково-методичну комісію, змушуємо факультети у регіонах відтворювати журналістську весну Інституту журналістики. Це їхня ініціатива. І якраз університет, гуманітарний університет, який є тут у Рівному, вони теж собі зробили свято, свято факультету і назвали його «Журналістська весна». Ну, чим ми відрізняємося? Напевно, в часі. Бо в Інституті журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка цього року, в останню суботу травня, 46-та була журналістська весна, а в них трошки менше весен. Але я їм побажав, щоб у них теж так було багато цих свят, і щоб постійно зустрічалися випускники і студенти, зустрічалися випускники із своїми викладачами, бо це справді свято єднання, а єднання не вистачає нашій журналістській братії. Ну, і я хотіла би додати, що це традиція іще таких наукових конференцій, які кожного разу змінюють форму і змінюють зміст, напрямок, так? І от цього разу, я знаю, що конференція мала назву «Журналіст на варті традиційних медіа. Альтернативне поле для існування». А що ж так? Виявляється, потрібно захищати сьогодні традиційні медіа? Це гасло придумали студенти. У нас в Інституті журналістики щороку студенти організовують це дійство, тобто це є їхня дипломна робота. І вони самі придумують різні заходи, і от цього року вони придумали гасло «Журналістській весні» «Журналіст на варті». І під цим гаслом проходить все протягом тижня. Ну, щодо того, що журналіст має бути на варті, то це однозначно, тільки на варті чого? До речі, журналісти вас, випускників, запитували, ювілейні випуски, на варті чого має бути журналіст. Звичайно, перелік може бути дуже довгий, тому що у нашому суспільстві журналістові доводиться бути на варті багатьох речей, бо життя складне в нашому суспільстві. Аби ми взяли якесь там суспільство європейське, американське, то, напевно, цих, так би мовити, закінчень цього речення було б менше. А у нас і те треба захищати, те, і те, і те. І звичайно, що це для журналіста дуже часто бувають дуже екстремальні, ризикові ситуації, про що ми, звичайно, знаємо. Ви знаєте, оскільки я виявилася причетною до цих подій цього разу, тому що дійсно чверть століття, як ми закінчили цей факультет тоді журналістики, то, звісно, змінилися деякі і цінності, і підходи в тому, як готують журналістів. Так? От скажіть, наскільки відрізняється сучасна журналістика і сучасна освіта в журналістиці? Ну, то, звичайно, відрізняється. Бо ми зараз говоримо про те, що журналістика набула таких універсальних форм. І зараз спеціалізація, яка ще традиційно є у університетах, телевізійні, радійні журналісти, вона, в принципі, вже десь так поступово може буде і зникати, тому що ми зараз говоримо, про це любить говорити Віктор Іванович, мультимедійні технології, ми говоримо про кросмедіальну журналістику, про те, що сучасний журналіст повинен вміти подати подію на різні платформи,
Тобто розташувати її, цю подію, так би мовити, і в газеті, і на телебаченні, і на радіо, і в інтернеті. І один і той, одна і та сама людина, тобто один і той самий журналіст, повинен робити різні тексти. І це вимоги до фаховості вже трошки інші, більш універсальні, ну, відповідно, і до самої журналістської освіти теж. Тобто є такі речі, які нам ще іноді бувають незрозумілі. Зокрема, от можу сказати, як приклад, те, що роботодавці розробили професійний стандарт із журналістики мультимедійних видань. І у цьому стандарті дуже багато прописано речей, які стосуються реклами, піару, менеджменту. Ну, можна було б так би сказати, що це роботодавці не розбираються у бакалаврських напрямах. Але роботодавці виходять із чого? З того, який фахівець їм потрібен сьогодні у журналістиці. Їм потрібен фахівець, який не тільки може відтворювати події, про які ми говоримо, а він може і пропіарити цю подію, пропіарити свій інформаційний продукт. Він може зорганізувати, скажімо, поширення цього продукту інформаційного. От роботодавцеві це потрібно сьогодні. І він замовляє такого фахівця. Але чи потрібно все те, що хочуть роботодавці, власне суспільству для його розвитку? Ну, це складні речі. У всякому разі, ну, на мою думку, що це, от, зокрема, те, що я сказав, і те, що проартикулювали в тексті роботодавці, воно не заважає суспільству. Суспільству хіба що заважає те, якщо засоби масової комунікації не ведуть політику консолідації суспільства, не ведуть політику націєтворчу, а працюють через, ну, правду скажемо, через усіляких остарбайтерів на розвал, скажімо, України, то от це суспільству не потрібно, це однозначно. Отут запитання до Віктора Івановича, який був президентом Національної радіокомпанії, і я знаю, як йому сьогодні болить, бо відома ваша заява, оприлюднена десь у листопаді, по-моєму, минулого року, з приводу ситуації у медіа наших. І що можна змінити, коли українська журналістика нарешті почне служити державі і, власне, людям, які тут живуть? Знаєте, це в розвиток нашої сьогоднішньої розмови, нашої професійної дискусії, що відбувається з журналістикою. Ну, такий дискурс загальнофілософський, можливо, але от так сталося, що ми історично виявилися на зламі двох таких парадигм в нашій українській сучасній історії. Це соціально-політичні зміни кардинальні, які відбулися, і зміни технологічного характеру. От Володимир Володимирович говорив, що сьогодні на журналістика, сьогодні, власне, як такої класичної журналістики вже немає в розумінні. Вона, ну, ми вживаємо і назву університету, і назву професії, але сьогодні, я кажу, ми пережили, зокрема, в технологічній сфері колосальні, от я десь три технологічні революції, від аналогових плівок, аналогових носіїв до сьогоднішньої цифри. І це, без сумніву, впливало і на підготовку журналістики. І я в цьому зв'язку пишаюся тим, що я сьогодні причетний так само до Київського національного університету, до Інституту журналістики, який очолює Володимир Володимирович Різун, де на сьогодні це, ну, фактично, справді, єдиний потужний мозговий центр, який виробляє уже фахівців для медіагалузі, для сьогоднішнього медіаринку в сучасних умовах, де сьогодні чотири бакалаврські спеціальності вже зафіксовані, які зорієнтовані справді на платформи завтрашнього дня. Мультимедійні платформи, на платформи, які живуть в контексті технологічних викликів і в контексті потреб нашого соціуму. Тепер, що стосується, власне, журналістики, в будь-якому разі, власне, ціннісних орієнтацій. Як би не змінювалися технологічні виміри, які б нам виклики ми не переживали в сфері технології, але без сумніву, що вирішальним залишається слово, його вага, його ваговитість, його духовне наповнення, його духовна енергетична сила. Особливо це те, що стосується України. Тому що Україна – молода держава, держава в транзитного суспільства. І без сумніву, те, що сьогодні відбувається в нашому національному інформаційному просторі, воно мені, звичайно, дуже болить. Я ці заяви, як секретар Національної спілки журналістів, разом ми проводимо з науковцями різноманітні круглі столи і час від часу заявляємо, що, як сталося, дивіться, взагалі 20-те століття – це було століття, коли перемогли технології, і гуманітарна сфера загалом відстала. Ми виробляли атомну бомбу, ядерні бомби, ми переживали страшні війни, а гуманітарна сфера десь була ззаду. І сьогодні цей дисбаланс якраз яскраво дуже виражений в Україні.
І ці дисбаланс потрібно ліквідовувати. І що стосується України, що стосується інформаційного простору, якщо одною фразою, одної думки, у нас відбулася дика вульгарна комерціалізація інформаційного поля. В результаті цієї дикої комерціалізації були порушені конституційні права на одержання громадян інформації. І сьогодні, власне, от державні компанії, які виробляють, забезпечують інтереси громадян в одержанні культурологічної, дитячої інформації, пізнавальної, тобто виробляють могутній духовний, Володимир Володимирович говорив, націотворюючий продукт, який повинен забезпечити наш цивілізаційний поступ. А відбулося, на жаль, такий відбувся розрив, от дійсно, від потребами українського соціуму, від потребами глядачів, слухачів, читачів і від того, що просить роботодавець, який виробив свій, без сумніву, це правильно, це нормальний комерційний інтерес він виробив, яких потрібно спеціалістів, фахівців. Але тут потрібно знайти баланс. От це мій біль головний, де потрібно знайти цей баланс, аби забезпечити духовні інтереси, аби ціннісно-орієнтаційну базу забезпечити. Ну, а тут їх похідні речі. Так само професор Різун писав, зокрема, в останньому інтерв'ю в рядовому кур'єрі, про власні наші внутрішні цехові колосальні проблеми, породжені так само дикою комерціалізацією. Нас роз'єднали, нас розвели по різних квартирах, державні, комунальні, приватні, і виникає маса проблем, як цю медіагалузь, цей медіаринок зробити модерним, зробити сучасним, який би дійсно служив українським інтересам. Так, я хочу підхопити справу. Можна, так, проблема у нас в тому, що дуже часто роботодавець не є нашою для суспільства людиною, що він буває є як чужорідний елемент, і для нього є якісь чи бізнесові, чи, можливо, навіть розважальні інтереси. Я не хочу зараз називати прізвище, але ті події, які були навколо одного з каналів, коли, так би мовити, чи то він власник, чи інвестор, казав, що для мене це, в принципі, не є бізнес, я просто гроші давав, це як іграшка, розумієте? Так не може бути. Бізнес має бути соціально відповідальним. Якщо вже і просити гроші, якщо вже журналісти і просять гроші для якогось медіапроекту, то нехай вони краще просять у своїх порошенків, але вони свої, вони мають якусь соціальну чи суспільну відповідальність, і вони у своїй державі, розумієте? А всі ті зайди, так би мовити, зовнішні, їм зрештою все одно. Їм не болиться Україна, їм не болиться держава. Байдуже, це Україна чи якась інша назва, але якщо вони чужі, то вони чужі. І от в цьому велика проблема є. І тому я час від часу пишу і порушую проблему про те, що, зокрема, що стосується інформаційно-частотного, з чого потрібно починати? Потрібно, власне, змінити філософію інформаційної політики в державі. Держава, на жаль, чомусь цього не розуміє. Я весь час кажу, що економічна, оборонна галузь, така сама важлива, як і галузь сфера, а можливо, що й сфера інформаційна, без сумніву, важливіша, тому що вона працює з людиною. Якщо ми не вибудуємо якихось ідеологем, якщо ми не виробимо стереотипів соціально-психологічних, емоційно-психологічних, патріотичних, давайте не будемо боятися цих слів, цих високих патетичних речей. Ми не зможемо трансформувати взагалі державу. І тому правильно, ми сьогодні говоримо про цих московських остербайтерів, які заїхали, вони виконують просто економічні свої проекти. І тому перше, з чого потрібно міняти взагалі філософію інформаційної політики, потрібно зафіксувати на конституційному рівні. Я давно вже про це писав і говорю. Інформаційно-частотний ресурс як феномен монопольних надр, як земля, повітря і вода. Він належить українському народу. Він всім нам належить. Хочете десь вести мовлення, якісь розважалівки в інтернеті, будь ласка, в кабелі, будь ласка. Але то, що тут присутні в дано Богом і землею, електромагнітний цей частотний ресурс, його потрібно дуже грамотно і дуже використовувати. Ну, подивіться з досвіду сусідніх держав. Гляньте, Польща ось поруч. В них 5 радіоканалів, які забезпечують всю польську громаду в громадському мовленні. Суспільне мовлення. В них 3 телевізійні канали. Тобто це державна політика. А решта, будь ласка, комерційні. Нехай змагаються, нехай борються, нехай розглядають інформаційний ринок як ринок комерційних забав і комерційних змагань. В нас залишилося сьогодні вже менше 5% інформаційно-частотного ресурсу, який належить громаді, на якому ми будемо робити громадське мовлення. Але ще до приватників у тих країнах все одно законодавчо регулюється, абсолютно, що має бути вироблений національний продукт, так, абсолютно, а не щось інше. І національний продукт, і квота на музику має бути. І на мову. Польщі
Польщі якраз да, такі квоти. Польща, в Польщі, да, Угорщина, да. Словаччина, і квота має бути вироблена на, для тебе, аби захистити. Давайте речі називати всіми іменами. Якщо ми сьогодні мінімалізуємо виробництво власного продукту, будемо їх закуповувати з боку. Ну так, журналістика, така як професія, вона тоді зникне, вона не потрібна буде. Да. Це ненормальне явище. Ми повинні захищати не лише продукт в сфері сільського господарства, промислової, а так само сферу, тим паче, особливий продукт, духовний, це унікальний інформаційно-духовний продукт, який повинні виробляти в Рівному, в Житомирі, в Луцьку і його пропонувати на ринку інформаційних послуг. Ви знаєте, хочу згадати якраз свій один з останніх телевізійних ефірів, які ми робили записи на півночі Рівненщини. Нам люди зателефонували і попросили, поверніть нам проводове мовлення. А і коли ми приїхали туди і почали з'ясовувати, як, що, це інші питання. А чому вас не влаштовує? Тож є там FM якесь долітає звідкись трішки. А вони кажуть, а ви знаєте, а там же ж немає тих передач. Та там сама музика. Кажуть, ми би слухали, якби якісний сигнал, і це мовлення нормально ретранслювалося. Це відповідь на запитання, якщо дійсно, якщо держава, маючи такий частотний ресурс, і виділяє їм шансоном, шарманкам, ну я вам назву, я про це вже писав, ви це чули, ну просто Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. Це вищий регуляторний орган в Україні, який розподіляє частоти. Відбуваються конкурси в Черкасах, Батьківщина Шевченка, духовна мека України. Бореться державна компанія або Національна радіокомпанія України і шансон Шарманка. Ви з трьох разів можете відгадати або просто дати відповідь, хто перемагає. Без сумніву, не українське радіо. Це ненормальна ситуація. І така сама ситуація тут дійсно на Рівненщині, де заїжджаєш в північні райони, де люди слухають на FM частотах білоруське радіо, дуже якісно звучить, де передачі ну, звучать, ну, які забезпечують інтерес. Я не кажу про якусь ідеологічну складову, але вони забезпечують інтереси громади. Там, де є пісня, де є слово літературне, а не просто шарманка, шансон. Ми не проти шарманки, шансону. Ну, звичайно, та, нехай вони будуть, місце нехай вони займають своє місце. Yeah. Але якщо в мільйоннику в місті Кьольні, в Німеччині є лише 12 частотних діапазонів, які працюють в режимі FM-мовлення. В Києві скільки? 20. Да. 12. А чому більше нема? Тому що вони всі розподілені за певними сферами. Один веде музику ретро, один шансон, один фольк. Решта, маєш бажання відкривати іншу частоту? Будь ласка, популяризуй дитяче мовлення, ще якесь. А в нас все під одну гребінку і все під комерціалізацію. І тому я захищаю весь час Володимира Володимировича, на якого час від часу нападає. Ми не тих журналістів готуємо. Так, та справа не в журналістиках. Не в цьому, так. Справа в тому, що сьогодні алгоритм інформаційної політики в державі так вибудований, що це нормально. Журналістам, випускникам ніде працювати. От в чому річ. Да, що глибокої, цікавої журналістики, яка потрібна селянам в Сарнах, в Зарічному. А виявляється, що немає на цьому ринку послуг, їй не пропонують цього інформаційного продукту. І наші випускники, які готуються в інституті журналістики, які на високих стандартах журналістики формують. І які в Рівному готуються. Які і тут готуються в Рівному, так їм нема де працювати. Їх навчають не діджейству, їх журналістики. До журналістики навчають. А якщо говорити, от ми за оскільки нам ближче радіо, як радійнику Віктору Івановичу і президентові Національного радіо, і мені вже радіоведучому з більш ніж 10-річним досвідом прямоефірному ведучому, то нам болить ця сфера. Вімкніть канали, там журналістики немає дуже часто. Фактично журналістика залишилася ще якось на Національному радіо і десь на, у вигляді на державних і у вигляді новин, іноді на ефемівських частотах якихось і все. А то все музика. Ну, врегулювати це дуже складно. У нас зараз Укртелеком приватна структура, і вона нищить от, наприклад, проводове мовлення. Але ж державна політика має бути. От в чому річ. Та не лише Укртелеком. У нас в державі існує Державний комітет з телебачення і радіомовлення. У нас існує Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. У нас існує Національна комісія регулювання зв'язку. У нас існує Державний комітет інформатизації. Ми така бідна держава, але виявляється не бідна, а багата із всілякими різними організаціями. І у нас законодавство непогано. Да. Законодавство нормально, але в результаті ви бачите, що ми маємо. Ну, це врегульовується. А чому чехи, словаки врегулювали? Ніхто не ставив питання, що чеська пісня вона буде менш слухабельна, менш ринкова, ніж... Зрозуміло, що англійська це вищий рівень музики, але потрібно своє. А якщо ставити питання про створення суспільного мовлення, то на базі яких частот створювати суспільне мовлення? Я вже казав. На базі тих частот, які розпродані приватним структурам? Що, відібрати в них частоти? А от закон про цифрове телебачення вже назрів. Це окремо. На жаль, закону ж немає. Ну, на жаль, да, це окремо дуже серйозна тема, трішки технологічна, але якщо ви заторкнули, то скажу. Дійсно, ми згідно з європейськими стандартами до 2015 року повинні перейти на цифру.
цифрове телебачення щось почали робити. Я не буду давати характеристику, як це робиться, це окрема тема. Но в Києві я в квартирі вчора вимкнув цифрове телебачення, в мене 6 кілометрів прямої видимості до телевізійної вежі, я з трудом намагався знайти, щось не розсипалося. Але що стосується, зокрема, цифри на радіо, так цифри на радіо, вибачте, немає, не затверджених стандартів. Тобто немає. Дійсно, ви сказали, потрібен закон. Закон про цифрове мовлення, який би врахував інтереси і технологічні, і я ще раз повторю, і ціннісно-орієнтаційного характеру, які потрібні нашому глядачеві і слухачеві. Тому що технологія просто сама по собі не може існувати. Цифра буде, але в цифру потрібно щось покласти, щось запропонувати. Контент якийсь, і інформаційний, і духовний, і пізнавальний, і дитячий, і культурологічний, а не просто розважалівка, не просто мило. Нас закинули на задвірки якось у рейтингах по свободі слова. От що ви думаєте з цього приводу? Ну, ті події, які відбуваються в нашому суспільстві, то, в принципі, є підставою для того, щоб трохи відсунути Україну у рейтингах. Ну, а що ми можемо сказати? Те, що відбувається, і останні події з побиттям журналістів, ну, тут, я думаю, що будь-яка розумна людина може сказати, що це ненормально. Ну, я взагалі кажу, що нікого не можна бити на робочому місці, а журналіста тим більше. Він виконує свої обов'язки. Але тут дивна і просто така цинічна позиція представників влади, які очевидні речі не визнають і, ну, ніби навпаки хочуть заплутати все, що відбувається, бо у них немає бажання Вадима цього румуна чи як там ще кого-небудь от притягати до відповідальності. Тобто це очевидні для людей речі, що тут влада грається, що влада, вона не просто грається, що вона цинічно ставиться до журналістів. Закон, якраз з'явився пропозиція про закон про протести в Україні після того, як от стався цей конфлікт з побиттям Сніцаренко, так? Ну, ці проекти законів існували раніше. Це що, так, що стосується то насправді він же ж обмежити ви, що стосується, да, громадянської активності позиції. Що я хотів би в розвиток цього і в зв'язку з рейтингами? Ну, дійсно, то, що ми в почесне місце там десь за соте займаємо, це одне. Але неважливо, чи ми 110-ті, чи 120-ті, чи це вже така справа методології, чи 130-ті, які ми займаємо. Зрозуміло, що проблема є. Проблема передовсім в чому? В тому, що для демократичного суспільства, для базових якихось понять, потрібно налагодити комунікацію між владою, суспільством і засобами масової комунікації. Ну, в нас так історично, традиційно склалося, що влада ось чомусь... Ми називаємось там третьою владою або якось іншою, але власне влада, обрана народом, власне політична, яка внесе відповідальність, чомусь дуже важко йде на ці контакти, на ці компроміси. І це ненормально. І зрозуміло, і відтак, і такі рейтинги наші. І тому така їхня реакція на те, що відбувається. Але це треба зрозуміти, це очевидні речі. Рівень цивілізованості суспільства демократичного – чим визначається? Рівнем цивілізованості комунікаційних зв'язків. Це абсолютно стандарти європейські. Якщо ми заявили про необхідність нашу туди до Європейського дому, то потрібно це визнавати, що це очевидні речі. І тут зрозуміло, що журналістика там четверта, чи там яка інша, яка вона там четверта. Це влада над усіма владами. Так. Я просто хочу сказати, це бо люди такий вислів, так. Часто не йдуть сюди, або коли йдуть, розчаровуються, йдуть до нас. І це безперервний потік, коли люди йдуть, саме навіть іноді в першу чергу до журналістів, коли проблема їм здається не вирішувана владою. Так, але от ви правильно зауважили, коли йдуть до нас, тоді, коли проблема не вирішувана. А чому вона не вирішена? Чому ні перша, ні друга, ні третя не вирішує ці проблеми? Чому журналісти повинні заміняти суди, прокуратуру і так далі, і так далі? От в чому питання, в принципі. Але я хотів би, можливо, але я бачу, що часу не так і багато, зачепити ще одне питання. Для української журналістики є, в принципі, ситуація не дуже бажана через таку розчленованість, чеховість нашої сфери. Бо коли когось... на когось тиснуть, на когось наступають, когось хочуть побороти, коли він один, коли він сам. Як кажуть, гуртом і батька легше бити, і нам би було боротися з журналістам легше, якби ми були гуртом. Я постійно закликаю, от згадав Віктор Іванович моє інтерв'ю в «Урядовому кур'єрі», я закликаю до консолідованості, до об'єднавчих процесів, які мають проходити у нашій галузі. Не можна жити так, що кожна редакція – це окремий цех, це ремісники і все. Ми ж все-таки живемо вже в такому, знаєте, інформаційно-індустріальному суспільстві,
суспільстві, ми повинні мислити іншими категоріями, категоріями системності і ієрархії певної, і теж Держтелерадіо, та ж Національна Рада, вони повинні були б захищати наші інтереси, якщо ми є системою. І ще коротко, але ви майже відповіли, бо ми живемо в інформаційному суспільстві. А журналістів не забагато випускають сьогодні в Україні? Ну, хто його знає? Ви розумієте, якщо говорити про те, за статистикою там Держтелерадіо, що у нас 20 тисяч засобів масової комунікації, але нехай з них половина працює, так? Скільки там близько тисячі телерадіокомпаній, то не забагато. Річ у тім, що ми в рік випускаємо десь там тисячу фахівців. А візьміть ту цифру, яку я тільки що назвав, скільки треба фахівців. Річ у тім, що ви подивіться на редакції, та там же фактично працюють не випускники. От в чому проблема. Працюють непрофесіонали, тому професіонали потрібні. Це перший крок, а наступний, ми вже говорили про цифрове мовлення. Якщо з'являється цифрове мовлення, та кількість професійних має людей збільшується в десятки разів. Тому це нормальний буде ринок, нехай перемагають сильніші, борються ідеї. Звичайно, у нас вийшла цікава розмова, і я думаю, що ми могли б її продовжити. Ми більше поставили питання, ніж розглянули. На жаль, я думаю, що ми будемо ставити своєю роботою все-таки відповіді на запитання, які суспільство нам ставить. Отже, так чи інакше, а інформація таки править світом. І ця тенденція щоразу, що далі є стійкішою. Про інформаційні тенденції в українському суспільстві і цінності журналістської професії в сьогоднішньому ефірі з нами спілкувалися директор Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка, професор Володимир Різун та секретар Національної спілки журналістів Віктор Набрусько. Дякуємо вам. Дякую. На все добре. Дякую.